Вже третій рік поспіль у Дніпрі вшановують пам'ять відомого футбольного наставника Віталія Мусієнка, який за своє життя виховав багато знаменитих майстрів футболу. Ось і на нинішньому турнірі були присутні чимало почесних гостей, що з теплотою згадують дитячого тренера. Поблагодарити всі колективи за те, що зібрались і почтили своєю грою пам'ять заслуженого тренера України Віталія Спіридоновича Мусієнка. Уже третій рік підряд Федерація футболу організовує даний турнір, і качество ігри і його організація з кожним роком тільки улучшається. А кількість бажаючих команд і колективів тільки увеличується. Загалом у футбольному турнірі взяли участь 8 команд, що представляли різні навчальні заклади нашого міста. За підсумками бурхливих спортивних баталій визначилися найкращі колективи. Чемпіоном змагань стала команда «Парус», створена на базі середньої школи номер 54. Тренери переможців – Борис Афанасьєв та Дмитро Трикос. На другому місці команда «МДІСША», тренерів Віталія Федотова і Івана Сосни. Третю позицію посів колектив «Надія» із середньої школи номер 147. Кращими гравцями турніру стали юні футболісти Артем Залога, Кирило Богачов, Денис Заболотній і Микита Позняков. Усі лауреати отримали перехідний кубок, медалі та футбольні м'ячі. В'ячеслав Куліш, Дмитро Тимохін, новини 51-го.